Незалежно від статку, віку та місця проживання, люди стають жертвами сімейного насилля. Протягом 2017 року в Тернополі патрульні склали 380 протоколів за вчинення насильства в сім'ї. 80 із них кривдники зробили повторно. Поліціянт Іван Спридонюк розповідає, лише за одну зміну патрульний отримує близько 5 викликів про насилля у сім'ї. Збільшується кількість таких випадків ближче до вихідних, коли там після важкого трудового тижня чоловіки можуть трошечки дозволити собі там вжити алкогольні напої більше, або в період свят також частішують такі випадки. Насилля у сім'ї класифікується як психологічне, фізичне, економічне та сексуальне. За даними патрульної поліції, у нашому місті 80% сімейних насильств саме психологічного характеру. Коли чоловік приходить з роботи там чи від друзів десь в стані алкогольного сп'яніння, звичайні непорозуміння в сім'ї, починається сварка між чоловіком і дружиною. Дружина викликає працівників поліції в зв'язку з тим, що чоловік вживає до неї нецензурну лайку, ображає її психологічно, десь може накричати на дітей. І лише 20% конфліктів у сім'ї доходять до рукоприкладства. Здебільшого йдуть на таку грубість – чоловіки. І то в подальшому жінки просто відказуються від тих слів. Тому що якщо вже є нанесення тілесних ушкоджень або завдання фізичного болю без тілесних ушкоджень, то вже може кваліфікація як злочин відповідно до Кримінального кодексу України. Більшістю голосів народних депутатів Верховна Рада підтримала законопроект, який запроваджує кримінальну відповідальність за домашнє насильство і примус до шлюбу. Покарання стає жорстокішим. Замість адмінарешту або виправних робіт кривдникам загрожує тюремне ув'язнення. Варіанти покарання будуть такі – від 150 до 240 годин громадських робіт, до 6 місяців арешту, до 5 років обмеження волі, до 2 років позбавлення волі. Оскільки за спостереженнями патрульних найчастіше тернополяни конфліктують у вихідні та свята, напередодні Нового року поліціянти дають поради, аби суперечка не переросла у сімейне насилля. Є таке народне прислів'я, що в одній сварці одного винного не буває. Десь хтось сказав, десь хтось не зрозумів, не почув. В сім'ї, напевно, бажано розуміти одне одного, слухати одне одного, а найважливіше – чути одне одного. Можна слухати, а не чути. Бажано чути.